Знаєте, я тут поки що сиділа і думала про те, що ми часто думаємо з вами, чи слід говорити на цю тему, а чи слід порушувати це питання. І, можливо, ми зараз будемо нашим телеканалом, нашим ранковим шоу все ж таки іти в ногу з часом і вже нарешті говорити про те, про що нам так усім давно хотілося поговорити і потрібно поговорити. Це про сексуальне виховання, про стосунки між людьми, про те, чому, на жаль, не завжди вчать в школі, а хтось боїться навіть говорити. Проте ми сьогодні розуміємо, що після таких недовольних до розмов виникають проблеми, і, як показує практика, дуже часто у жінок та дівчат. Потім вони не знають, куди звертатися і що з цим робити. Саме тому ми сьогодні будемо вирішувати це питання, розуміти, чому в деяких випадках потрібна допомога і куди, ну, якби за нею звертатися. Сьогодні в цьому питанні нам допоможе наша ранкова гостя Алла Марісан, виконавчий директор громадської організації «Збережи життя». Доброго ранку. Доброго ранку. Я дуже рада, що ви сьогодні до нас завітали. Я розумію, що ранок це інколи складно, проте тема у нас ми цікава. Ви знаєте, все ж таки хочеться одразу розібратися, які категорії людей допомагає ваша громадська організація, на кого вона націлена? Взагалі ми допомагаємо жінкам, які знаходяться в кризових ситуаціях. Це незапланована вагітність, жінки, які пережили досвід абортів і також передчасну втрату дітей. Угу. Це одна наша як напрямок діяльності, і друга – це наше… Ми співпрацюємо зі школами, коледжами, університетами, де ми робимо презентацію для учнів та студентів про чистоту статевих відносин і ризики для жінки, яка зробить аборт, а також про те, що як уникнути небажаної вагітності. Це ми робимо за допомогою наших… У нас є великі слайд-шоу різні, і, звичайно, в нас є такі макети. Ух! Це, слухайте, це справжній розмір? Так, це справжня вага і розмір діток, внутріутробний розвиток дітей, да, де показують нам, коли ми робимо презентації, так цікаво, студенти підходять, учні, ми їм даємо в ручку потримати. І ми собі не уявляємо це в реальному житті, да? Так, нам тяжко, складно. Тому що це складно. А коли ти вже тримаєш в ручках, коли ти дотиком відчуваєш, то… Твоя думка, вона міняється, просто міняється на очах, особливо дівчата. Ми більш чутливі, вони плачуть і розуміють всі наслідки, які потім, можливо, буде для них, для їхнього фізичного, для них, для їхнього психологічного здоров'я. А от скажіть, ви кажете про те, що ви працюєте з категорією людей, от саме в статевому вихованні, це університети, коледжі, школи. А як це відбувається? Це ось, ну, презентація, зрозуміло, ось цей макет. Але за рахунок чого, що відбувається ця комунікація і навчання? Взагалі, як ми працюємо? Да? Ми йдемо в вищих учбових закладах, але ми вже на такому рівні, де нас самих запрошують. І робимо це таке ток-шоу, воно йде в ігровій формі, і ми так говоримо про це. І потім ми переходимо на те, які є наслідки, коли ми, да, вступаємо в статеві відносини, які є наслідки цього всього. Тому що зачасту зараз в нас не говориться відкрито про це. Діти, ну, я знаю по собі, мені мама це не говорила. І… Такий в нас менталітет, таке в нас виховання. І, відповідно, вже від цього ми вступаємо, да, для нашої молоді, щоб їх донести до їм цінність життя. Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, я так розумію, це стосується молодих дівчат, які там, можливо, ще навчаються, вони вже завагітні, але вони звертаються до вас за допомогою, от що робити в цій ситуації? Наче там ще й навчання, тут якась і робота, і така ситуація. Чи багато таких ситуацій на сьогоднішній день? Дуже багато. На сьогоднішній день в нас більше 600 жінок десь пройшло всього за 6 років існування наших центрів. Ми є по всій Україні. По всій Україні? Так. Це в великих містах чи це і маленькі міста можуть бути? Це і маленькі міста. Наприклад, у нас є Покровськ, це Донецька область, 40 кілометрів від лінії фронту. Тобто це маленьке місто, але там є наш центр. А скажіть, будь ласка, мені ще якби так зачепило те, що ви займаєтеся постабортним періодом. Тобто, як я розумію, якщо до вас звертається дівчина з тим, що вона вирішила зробити аборт, як відбувається, чи відмовляєте, чи ні від цього? Ми ніколи не відмовляємо нікого. Ми за життя.
Я розказую дівчині, тому що я теж являюсь консультантом, я розказую дівчині про наслідки, якщо вона зробить аборт, які будуть для неї, і якщо вона не зробить аборт, і на яку допомогу вона може розраховувати нашого центру. А от після таких розмов, яка статистика є, що більше потім все ж таки вирішують його робити чи відмовляються? Тут тяжко сказати статистику, тому що якщо жінка залишує дитинку або вона зробить переривання вагітності, не всі до нас вертаються, да, і не або не йдуть на контакт, зачасту телефони відключаються. Угу. Але неважливо, яке рішення зробить жінка, ми завжди готові її підтримати. Чи вона перерве вагітність, чи вона залишить дитинку, ми готові завжди її підтримати. А ось саме цей постабортний період, як відбувається підтримка? Тому що, знаєте, в суспільстві вирує думка, да, що це неправильно, що так не можна робити. Проте бувають різні ситуації, ми це так само можемо і маємо розуміти. То як відбувається підтримка таких дівчат, таких ситуацій? В нас є курс «Прощена та звільнена» називається. Це психологічна підтримка більше відбувається, тому що 80% жінок по всьому світу роблять аборти лише того, що не знайшлась одна людина, яка би їй сказала, я тебе підтримую, якщо ти збережеш цю дитинку. Угу. А от цей період потім, я так розумію, це психологічний якийсь момент, розмова з психологом, налаштування. А що ще далі? Часто люди після того, знаєте, і не хочуть йти працювати, або втрачають сенс в житті. Чи допомагаєте ви з цим? Звичайно, це все йде на психологічному, все одно рівні. Це в нас працюють психологи, практикуючі психологи, які постійно ведуть, але до психолога ще підключається консультант. Тобто дівчина, яка не тільки буде підтримувати, а яка буде дружити з цією дівчиною. А от про сексуальну освіту. Зараз, вже частіше про це почали говорити в інтернеті, на Ютубі різні ролики. В школах, починають щось робити, але, мабуть, тільки у старших класах. На вашу думку, в який момент потрібно цим починати займатися, щоб потім не було таких наслідків, і щоб всі думали про якусь чистоту стосунків, про те, коли можна, як можна? Ми ще робимо також уроки, вона називається «Профілактика» в класах. Від 7 класу ми починаємо. Тобто це іде курс уроків, які розроблені, і ми викладаємо. Тобто, я так розумію, це курс, який може придбати школа і викладати, чи це ні. В школах? Ні, це все безкоштовно, це ми ходимо по школах, ага, як консультанти, і розповідаємо. Тому що зачасту, наприклад, викладачі, їм незручно говорити про такі теми своїми учнями. Або навіть вони не в авторитеті у своїх учнів. І того така стороння людина, коли прийде, це зовсім по-іншому сприймається. А от я згадую, наприклад, там наш 9 клас, то завжди на таких темах всі соромилися, десь там, можливо, хіхікали. Як зараз приймають у 7 класі? Ну, це такий юний вік. Ви знаєте, цікаво того, що все одно соромляться десь, незручно, але ми спочатку хочемо подружитися. Тобто ми завойовуємо довіру наших учнів, і вони вже, коли з нами йдуть на контакт, тоді ми вже починаємо їм розкривати. Тобто ми не приходимо зразу і починаємо їх бомбити, як кажуть. А ми спочатку з ними дружимо. А які от найрозповсюдженіше запитання є у дітей? В них немає елементарного розуміння, що дитинка, яка вже знаходиться там на 21-й день, що в неї вже б'ється сердечко. Вони взагалі, в 7 класі, наприклад, вони це не розуміють. Тому що, ви знаєте, вони навіть не задаються, можливо, таким питанням. Угу. А мами не доносять, тому що нас так навчили, з нами так. Ну так. Було. А от у вас макет, це там не буде 21-й день, щоб показати, чи буде? Це більший. Ага. Тобто це ще менше. 21-й день, це виходить, тоді тільки жінка дізнається, що вона вагітна. Це 3-4 тиждень вагітності. Ага. Ось, тобто так виглядає 3-4 тиждень вагітності, і ви це показуєте дітям в 7 класі? Вперед. Так виглядає 9-й тиждень вагітності, а 3-4 – це ще менше. Слухайте, вже б'ється сердечко. От, наприклад, якби мені таке показали, мені ви зараз це показали, і мене це вражає. А от ви кажете, не спілкувалися ми з батьками, а зараз ви якось долучаєте батьків, і чи змінюється, можливо, помічаєте, що у батьків стосовно цього думки? В нас такий був цікавий досвід, коли ми зробили ток-шоу в вищих навчальних закладах, нас запросили на батьківські збори. І вони кажуть, ви можете зробити, те, що ви розповідали нашим учням, розказати батькам. Ого. Да, батьки теж, вони, це було для них щось нове.
Тобто і батьків ще повчили. Да, да, да. Дуже цікаво, коли ми робимо ток-шоу, то викладачі, вони плачуть, сидять, тому що вони би хотіли, можливо, щоб їм колись теж так розповіли. А от скажіть, будь ласка, ще про підготовку і роботу з жінками. Ми зрозуміли, що постабортний є період, жінка, яка готується стати мамою. А ще в яких випадках ви допомагаєте, хто може звернутися? По втраті дитинки. Перечасна втрата дитинки – це як, можливо, подружня пара, можливо, ну, мама коли сама. У нас є курс «Ниточки надії». Ми також, це психологічна більш допомога жінкам пройти цю втрату. А це, ну, як відбувається цей процес? Нам теж телефонують, нас знаходять, тобто, тому що ми вже на слуху. І теж підключається дівчина-консультант, яка теж пройшла свою втрату. І вони вже разом проходять психологічно, виходять з цього стану. А тут працює психолог чи, можливо, ще й лікар? Можливо, долучаєте рідних? І лікар, і психолог, і консультант. Ми співпрацюємо з лікарями в пологових будинках, в жіночих консультаціях. Недавно в мене була зустріч з психологом в жіночій консультації. Угу. Тобто ми працюємо в тандемі такому з усім, для того, щоб пройшла жінка свій кризовий період. А скільки загалом може тривати цей кризовий період? І, можливо, ви дасте якусь пораду, бо я думаю, ну, тема така теж розповсюджена для телеглядачів. А як підтримати близьких, ну, одразу близьким підтримати цю людину? Перш за все, це індивідуально. Період у кожного свій. Кожен втрату свою переживає по-різному. Близьким, напевно, що я би порекомендувала не давати порад, можливо, ти собі ще народиш, або все буде добре. Не буде добре, тому що вже є погано. І народиш дитину, але вона не замінить тобі ту, яка була, яку ти втратив. Тобто, можливо, це просто бути поруч. Можливо, просто брати, ідемо погуляти, підемо на каву. Тобто, бути в цей період поруч і не давати, можливо, якихось порад. А ще, знаєте, дуже часто люди бояться ділитися якимись такими своїми проблемами, звертатися до якихось організацій. Ну, перше, що це може дорого коштувати, а по-друге, що це, знаєте, ой, будуть знати всі. Що ви порадите в цьому випадку? Хочу наголосити, наша організація, вона працює повністю безкоштовно. І друге, ми все робимо конфіденційно. Тобто можна не переживати так. За щирість. Так. А скажіть, будь ласка, у вас ще є програма «Вчись і заробляй» і програма подолання... А, це ми вже про це поговорили. Ось саме «Вчись і заробляй». Що це за програма? Тому що звучить якось так молодіжно і натхненно. Це дуже класна програма. Я дуже люблю про неї говорити. Це наша авторська програма. Це майбутні мами, вони як школа для них. Вони ходять на навчання і отримують бали. За ці бали в кінці заняття, да, в кінці пройденого матеріалу, вони отримують нові речі для себе і для майбутньої дитини в пологовий будинок. Тобто це складається такий бокс, де повністю вони готові йдуть народжувати. Слухайте, це, мабуть, найкращий урок, як бути мамою. А що входить туди? Цікаво. Починається взагалі перше заняття. Чи, ви знаєте, чому вас так назвали? От питання, так? Да? О, ну я знаю. Просто а більшість мам знають? Не знають, більшість не знають. І ми починаємо з імені, розкручуючи далі, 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 закінчуючи оформленням допомоги на дитину. Там йдуть партнерські пологи, якщо мама народжує з чоловіком. Там йде догляд за дитиною після народження. Тобто там дуже різні теми. Фінанси. Я особисто і викладаю фінанси, як правильно розпоряджатись фінансами після того, як ти народила, да, дитину, тому що держава виділяє на це кошти. А от скажіть, а після того, наприклад, як вже людина підготувалася до цього, вона вже професійна мама, вже має освіту мами, народжує дитину, чи є ще продовження навчання, можливо, в цей період найскладніший, коли вже є дитина, і як з нею себе поводити? Дивіться, наші консультанти, вони завжди знаходяться на зв'язку з цією мамою. І ми завжди допомагаємо їй, тому що післяпологовий період, він дуже тяжкий, тому що мама собі вже не належить, і це психологічно дуже важко прийняти. Ми підтримуємо в основному мам до 3 років, коли мама вже може йти на роботу і влаштовується, ми допомагаємо, можливо, десь влаштуватись на роботу, дивлячись, да, яка мама. І... В нас є після пологів, коли вже мама, в нас є групи посиденьок. Ми назвали так посиденьок. Це такі групи до 5 людей, де мами приходять своїми малятами, і ми спілкуємося на різні теми. Просто я навіть вам не можу передати, які починаємо, да, і з якими закінчуємо темами. Що вони переживають, вони діляться, вони дружать вже між собою. І саме приємно потім спостерігати, да, як вони вже зустрічаються без тебе вже, тобто без консультанта.
Тобто це такий клуб молодих мам, щоб вони і розважилися, і з дітьми побули. І це працює в усіх містах така програма, правильно? Так, ми всі працюємо одинаково, за одинаковим алгоритмом. Але ми знаємо, що працюєте не тільки в Україні. Так, ми працюємо. Ми міжнародна організація, ми працюємо ще є в Польщі, ми і в Америці. А чи відбувається який, знаєте, обмін досвідом, і, можливо, ви б хотіли щось запозичити для України, наприклад, з Польщі або, ну, ще з інших країн, і що б це таке було? Взагалі у нас постійно проходять ретріти, ми вчимося і ми обмінюємося досвідом з іншими країнами. Оскільки наш президент нашої компанії, вона сама українка, але вже живе 25 років в Америці, то в нас досвід дуже класно передається, той американський. Угу. І так як вона пережила свою втрату, один із центрів, да, вони називають там сервіси, допомогли їй пережити цю втрату. І тепер ми хочемо в нас в Україні теж допомагати нашим жінкам переживати їхні кризові моменти. Я думаю, що зараз деякі мами, можливо, дівчата дивляться нас і думають, хотілося б звернутися, а от як і куди? Чи можемо зараз сказати, як вас знайти і де? Звичайно. Перш за все, я хочу, можна я назву міста, де ми знаходимося? Звісно, звісно. Да? Чернівці, Запоріжжя, Хмельницьк, Покровськ, Полтава і Одеса. Угу. Цього року планується ще 3 відкриття центра. Це Львів, Харків і Вінниця. В цих містах ми є локально, да? Але в інших, можливо, ми, ну, нас немає, але ми готові, ми є в соцмережах, нас можна знайти, Facebook, Instagram, де прописані наші телефони, дівчата можуть дзвонити і звертатися. Ми готові, навіть якщо якась жінка звернеться з іншого міста, з Києва, ми готові допомогти. Тут ще таке запитання. Я думаю, так багато міст, так багато має бути спеціалістів. Це всі люди спеціально навчені, чи це, можливо, можуть бути ті самі жінки, які мають вже досвід? Це можуть жінки потім, які мають досвід, але це всі навчені спеціалісти. Тобто всі консультанти, вони проходять тренінг, вони вчаться, здаємо ми на сертифікат, отримуємо сертифікат, і тільки після цього ми можемо працювати з жінками. Ми працюємо не просто, знаєте, жінкою, а з серцем. Жінки. Вау. А давайте, якщо ми працюємо серцем, то хочеться зараз попрацювати серцем кожного телеглядача, можливо, кожної мами. А чи могли б ви зараз дати ось так уже коротенько на завершення нашого інтерв'ю пораду, як потрібно говорити з дівчатками, з якого віку і на які теми? Ну, якщо тезисно, знаєте, з урахуванням того, що ви вже маєте досвід оцей, де є помилки, де на що не звертають увагу і на що зараз телеглядачам слід її звернути? Перш за все, хочу сказати, що треба говорити тільки тоді, коли дитина питає. Ти не можеш посидіти і сказати «слухай». Тобто це, вона не буде від тебе це слухати. Коли є запитання, не бійтеся говорити з дитиною відкрито. Якщо це не ви скажете, правильні стосунки, то скаже світ. Тобто відходити від того, там оце капусти, тому потрібно говорити, як відбувається. Говорити, як є. Я скажу про свій досвід, як я розповіла своїй дитині, моїй зараз донечці 10 років, і коли я розповіла, їй, напевно, років було 5, їй було цікаво. Да? Я розповіла, так помню, ми приїхали додому, я їй це розповідала в машині, і хочу зайти в будівлю, моя мама вибігає. Ти нащо сказала дитині, звідки вона з'явилася? Тобто, да, наше покоління їх так навчили. І ми не можемо на них образитись чи ще щось. Але ми можемо виховати майбутнє покоління, да, в правильному напрямку. Я вам хочу подякувати за те, що ви все ж таки несте ось цю, знаєте, не просто важливість, а ви кажете, дійсно працюєте з серцем. І я сподіваюся, що ті, хто зараз нас дивився, зрозуміють, що все ж таки сексуальна освіта і говорити про стосунки – це не соромно, це не страшно, це не грішно, це нормально, так має бути, щоб потім не було проблем. Але якщо ви зараз стоїте на межі, а що робити далі, а чи правильно я зараз чиню, є громадська організація «Збережи життя», і у нас сьогодні в гостях була Алла Марівцан, виконавча директорка, яка дала відповіді на всі ці запитання. Хто не встиг переглянути повністю інтерв'ю, чекаємо вас на YouTube-каналі «Правда тут». Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що надалі будемо старатися та дивувати вас якісним контентом. А від вас лише проханечко. Ось такі вподобаєчки, ваші коментарі і дзвіночки, щоб ви не пропустили нічого.